Одного разу з тобою може статися щось. Щось таке, чого ти не очікував. І саме тоді ти зрозумієш, що Новий рік – це диво. Візьміть мене з собою, я можу вам допомогти. Все, що треба для щастя – це бути разом. Ця робота не є легкою. Чудовий сюрприз, тільки цього нам бракувало. О 20:20 перед Новим роком стався випадок, який змінив долю нашої героїні. Але ніхто не відміняв випробування долі. Дякую вам! Все би було класно, якби ви ще мали з собою навігатора. Дивись захоплюючу історію одного разу о 20:20. Зміни світ на краще.